Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні хочемо поговорити про комплект КРН на 5.6, ну і інші КРН він підходить. Саме про модифікацію 2022 року. У нас вже досить великий досвід з КРН-ами, дуже багато їх продавали, постійно вдосконалювали, і це наше останнє рішення поки що. Почнемо з бочки. Ми раніше робили 600-літрові комплекти. Це не секрет, є відео у нас на каналі і тому подібні речі. Але ми від них відмовились, від бочок на 600 літрів. Чому? Тому що та бочка предназначена для прискоча. Коли заливаєш КАЗ або рідини з листиною 1,32 і тому і більші, вона роздувається як поліетиленовий кульок. З-під кришки біжить, це все на бочку біжить. Ну, некрасиво. Ми використовуємо транспортну ємність 500 літрів. Вона нижча, менша, стінка товща. Ну, ви її просто навіть ось кулаком б'єш, її нереально трогнути. Тут більше сантиметра там стінка. Звичайно, кришка італійська у нас тут стоїть. Це ще одне ознайомлення. Фільтр сітка, всередині врізка в нас з антизавихрителем, тобто щоб не було всмоктування повітря і так далі. Діжка кріпиться в рамку, да, пофарбована порошковою фарбою, і зверху додатково це стяжка. Ну, поки вона згниє, то я помру. Знову введення. Це у нас два фільтра. У нас є фільтр грубої очистки, який просто очищає рідину до насоса, і фільтр на заправку. Тобто у нас є двохдюймова заправка через камлок, і відповідно це вже відбувається через фільтр. Це таке маленьке нововведення, але досить суттєве. Друге нововведення – це ножки подовжені, щоб зручно його транспортувати. І щоб зберігати, якщо там знімати його на зиму, чи ще якісь моменти буде є, щоб він був зручний. По загальній конструкції тут все досить просто. Все на болтових з'єднаннях. Ротаметри у нас йдуть для візуального контролю порядкового. Ми можемо комплектувати як 8 рядків, 7, 4, ну неважливо, це вже по замовленню. Тут з нержавійки у нас не просто там манометр, а він з нержавійки і він з гліцериновим заповненням. Тут він повний і не видно, що тут є гліцерин. В ньому гліцеринове заповнення, тобто він вібростійкий. Фільтр тонкої очистки – це комплектація з самою простою системою, тобто в нас ручне керування насосом. Є комплектації з автоматичним керуванням насосом управлінням. Тобто є комп'ютер, який повністю ми задаємо норму і він управляє незалежно від швидкості руху агрегата. Незмінна комплектація – це насос Ренко американський, 12 вольт, максимальне пікове навантаження 20 ампер, 19-19. Тут кран у нас на забір, щоб проводити якісь там маніпуляції з фільтром, чи ще щось, чи тому подібні. Через кран заправки ми можемо злити з бочки все, що потрібно, під'єднати через камлок і злити, куди нам потрібно, і тому подібні речі. Також у комплект в даному випадку входить наше фірмове долото. Про долото в нас є окреме відео. Тут наплавка, кут атаки спеціально розроблений, ширина його, захищена трубка з нержавійки. О, це теж дуже багато експериментів у нас було, і хто спробував наше долото, той, ну, другі долота не купує. Є як варіант просто трубка в комплектації під приварку. Ми надаємо трубку і йде приварка. Також в комплект буде комплект, це регулятор насосу. Були там апеляції і зауваження, ми вдосконалили по потужності, він зараз у нас не горить, немає ніяких проблем. Є реле і є кінцевик. Кінцевик предназначений для того, щоб
оператор не заморачувався там і не клацав кнопочку включить-виключить, а він підняв агрегат, кінцевик десь закріплені на навісті, піднімається і автоматично вимикається подача насоса і вилив припиняється. Опустив агрегат, автоматично починається. Ну і звичайно кнопка при цьому залишається, можна і кнопкою керувати. Звичайно тут у нас в комплекті підійде метизи, шланги до робочих органів, форсунки для внесення на кожний робочий орган. По форсунках, які зміни в 2022-му. Форсунка та сама залишилась, все те саме, ну всередині трошки начинка помінялась. Тобто ми додали в комплектацію стандартну. Шайби іншого виробника, тобто дозуюча шайба. Ось фільтрик. Фільтрики тут збільшені в два рази порівняно з іншими виробниками. Тобто, якщо там в інших виробників вони наполовину менші, тут два рази більше. І в шайбу особливість, вставляється цей фільтрик в шайбу. Тобто тут така система, що не буде виливу там поза шайбою і так далі. Все тільки через фільтрик. Хтось вважає, що фільтрики це дурниця. Ну, насправді цей фільтрик, ось тут шайба на там вилив 20-30 літрів, тут отвір як волосина, ну його майже не видно. І фільтрик цей буде дуже довго забиватися, тобто щось буде попадати сюди, але він ще працюватиме, ну, тобто орган не заб'ється, і це все працюватиме, аж поки там повністю фільтрик не заб'ється, оскільки він збільшений, він довго буде забиватися. А аби в нас не було цього фільтрика, у нас зразу б це потрапило в ось цей отвір і зразу шайба забилась. Ну, тому фільтрик, він не такий дорогий, а економить часу і зручності дуже багато. Ну і шайба дозуюча, як бачите, ось кришка. І ось таким чином вона вставляється і фіксується. Тобто тут дуже жорстко фіксується і потім це все вставляється і ось так. Звичайно, по метизній ще групі у нас є кріплення на цю форсунку. Тут форсунка кріпиться під, ось є така вирізка, є під болт, ставиться, є кріплення на кінцевик, є кріплення на ось ці форсунки, зараз я покажу, як це відбувається. Опа. Ой, розірвав кульочко, все, це фіаско. Тут хлопці з тяжками з'єднали. Тобто ось вставляється виріз, я не можу вставити, тому що з'єднано стяжками і фіксується на болт. Ну а далі вже ось це кріплення прикріпляється. Ось таким чином. Є хомути теж, такі нюанси маленькі. Там дорожче щось і так далі. Чому дорожче? Ну, наприклад, є класифікація хомутів. Є W3. Хомут з нержавійки, є W4. W4 він дорожчий. Але який нюанс? W3 хомут з нержавійки, а болт оцинкований. І потрапляє каз, і їх просто з'їдає. Це наші уроки, які ми робимо висновки, і ми почали використовувати дорожчі, але хомут, який можна використовувати постійно, тобто тут болт так само з нержавійки. Він дорожчий, але він виконує функцію, він не одноразовий. Ти його купив і він працює. Ось чому W4 використовуємо. Ну і тому подібні нюанси. Звичайно, як я казав, є у нас шланги всі. Шланги Італія ми використовуємо. Працюємо з такими контурами. Ну і все. В принципі, можеш ще раз пройтись по кругу, показати, як виглядає КРМ нової комплектації. Тобто тут зміни незначні, але в кращу сторону, вони не в гіршу. Ну і звичайно, ми можемо продавати окремо комплектуючі, там насоси і тому подібні, хто хоче заморочитися і попрацювати руками сам, зекономивши при цьому, ми відкриті до цього.